Скотоферма Стислий переказ на фермі садиба, яка розташована поруч з містечком Віллянгтон в Англії, зріє повстання. На початку повісті фермою володіє місцевий фермер-алкоголік містер Джонс. Справи ферми йдуть з рук геть погано. Вночі усіма, шановний борів розумник, пропонує їм підняти повстання, на якому закликає повалити владу людей. І виконує пісню Звірі Англії. Кілька днів по тому він помирає. Тварини на чолі з кабанами, наполеоном, сняжком і верескуном готуються до повстання. Одного разу Джонс забуває нагодувати тварин, і це стає причиною повстання. Тварини виганяють його і керівником ферми стають свині. Тварини проголошують сім заповідей, які всі повинні дотримуватися. Хто ходить на двох ногах є ворогом, хто ходить на чотирьох ногах або має крила є другом. Тварини не носять одяг, тварини не сплять в ліжку, пізніше додали з простирадлами. Тварини не п'ють спиртного, пізніше додали надміру. Тварина не вб'є іншу тварину. Пізніше додали без причини. Всі тварини рівні. Пізніше додали, але деякі рівніші за інших. Роль лідерів серед тварин взяли на себе свині, обвал і наполеон. Сніжок із зеленої скатертини створив прапор, намалювавши біле копито і ріг. Зелений колір символізував поля Англії, а копито і ріг уособлювали республіку тварин. На оновленій фермі тварини вважають себе вільними і щасливими, незважаючи на те, що їм доводиться працювати від заходу до світанку. Особливі трудові якості показує старий кінь боксер, який працює за трьох. На одному із зібрань Наполеон захоплює одноосібну владу на фермі, спираючись на підтримку десяти величезних псів, яких він виростив, сховавши ще цуценятами. Інший лідер повстання сніжок втік, і з тих пір його ніхто не бачив. Метою тварин стає будівництво вітряка. Вони працюють ще більше. Боксер на будівництві підриває здоров'я. Одного разу буря знищує практично побудований вітряк. Наполеон оголошує вибух, диверсію сніжка, який втік і заочно засуджує його до смерті. За наказом Наполеона собаками страчено декілька тварин, в тому числі четверо поросят, які протестували проти скасування Наполеоном недільних асамблей і птахів за звинуваченням в таємному зв'язку зі сніжком. Поступово одну за одною Наполеон виправляв, а потім і зовсім скасував всі заповіді, крім однієї і найголовнішої. Однак і ця заповідь не залишалася нормальною і прийняла такий вигляд. Всі тварини рівні, але деякі рівніші за інших. Життя на фермі проходить під контролем Наполеона і наближених до нього свиней, які приймають всі рішення на фермі. Власник сусідньої ферми містер Фредерік намагається захопити скотний двір, але його спроба закінчується провалом. Боксер отримує поранення. Через кілька років фактично не залишилося тварин, які пам'ятають часи до повстання. Коня боксера, який вже не може працювати, відвозять на бійню. Верескуну вдається переконати тварин, що героя праці і повстання відвезли в лікарню, до їм буде краще, ніж на фермі. Також Верескун разом з вівцями щодня переконує тварин, що життя на фермі стає все краще і краще. У той же час свині переселяються в будинок Джонса, надягають його одяг, п'ють його вино, грають. Карти з людьми, сусідами з інших ферм, закінчується повість сваркою людей і свиней, за якою спостерігає підсліпувати від старості кінь, клевер і кілька інших тварин. Ті, що залишилися зовні, переводили погляди від свиней до людей, від людей до свиней. Знову і знову вдивлялися вони в обличчя тих і інших. Але вже було неможливо визначити, хто є хто.